Вітаю, колеги стрілки і ті, хто цікавиться зброєю. Я спеціально примчався сьогодні в магазин зброї «Прапорчик» на січових стрільців 81, щоб показати вам доволі цікаву новинку, і поспішаю, тому що повинні приїхати її забрати. От в такому кейсі поставляється, м'який чохол поставляється, до речі, Springfield, чого? Armory Science 1794 року. Американська компанія, яка працює, випускає частіше всього карабіни, гвинтівки. Коротше, такий м'який кейс, а кейс ще в такій коробці приходить. Ну, коробка вам не треба, тому зразу відкриваю кейс. Ну, по-перше, пару кишеньок є, замочок. І в іншій кишені тут третьої генерації махпул на 30 набоїв. Тож давайте не будемо тягнути кота за вуса. Відкриваємо кейс і дістаємо ось такий от булпап. Булпап карабін. Зараз він зветься, звичайно, і на ньому вони навіть пишуть, що це Springfield Armory. Можна навіть подивитись зблизька, ось тут вказано, що це Springfield. Але насправді всі ми знаємо в більшості, що це булпап, розроблений хорватською компанією, і кілька років тому він був навіть на виставці «Зброя та безпека» в Києві, де я його тоді крутив у якості експонату на стенді цієї хорватської компанії HS, здається, називалась, і цей карабін називався VHS-2, щось там таке. От. І, до речі, з цим карабіном, коли я окрутив, навіть пропагандистський канал з РЕН-ТВ вставив шматок мого відео, де я був в кадрі. Можна? Ти, можна. Привіт. Ти вернешся? Так, да, зараз. Все, добренько. Боря, хто не впізнав, він просто не в футболці, а в курці був. От, коротше кажучи, пропагандисти назвали мене мафіозі, коли я крутив саме цей зразок. Ну, не будемо про мене, давайте перейдемо все-таки до поверхневого огляду. Зараз огляд, на жаль, я не розбирати нічого не буду. По-перше, тому що це вже штука продана, а по-друге, ну, я сподіваюся, що вони ще будуть. Що вони ще будуть, і ми подивимось. Так, до речі, в комплекті зразу показую тут. Модель називається Helion, хто не знав. В комплекті є прапорець, відстріл зразу, тобто людина просто забирає і все. Так, тут майстерня якась. Це ми відкладаємо кейс і будемо дивитись. Я візьму магазин для того, щоб можна було якось, ну, краще показати, як виглядає він з магазином. Шахта пряма, тож теж дивитися ми будемо його прямо. Ось такий вигляд має карабін. 20-дюймовий ствол, до речі, тому що в базі стандартно йде в районі 16-дюймовий, тут ствол 20-й, до речі, можна штикніж сюди ставити. Тут навіть прилив, здається, залишили. Стандартний баянет американський, як він там називається, М7 чи щось таке, коротше кажучи. От така от булочка, і давайте все-таки перейдемо трошки до більш детального огляду. Ну, зараз я спробую просто повкладуватись, тому що, по-перше, тут роздвижний приклад, ну, хоч трошки, але звернути увагу можна, що він розкладається буквально наполовину своєї довжини. Для булпапів роздвижний приклад – це, ну, доволі така, можна сказати, новинка, тому що він повністю складений. І особисто мені, наприклад, приціл я люблю, коли в мене близько встановлений. Тому що, ну, через проблеми з зором і так далі, то приціл я ставлю ближче. І ще класно, що тут планочка майже підходить до самого обличчя. І якщо його трошки розкласти, то він трошки довше стає. Зверніть увагу на руку, що тоді рука далі знаходиться, і можуть бути певні нюанси.
Ну, як бачите, магазин прилягає фактично. І з одного боку це гарно, що можна якби на магазин опирати при цьому зброю. Отаким от чином. І легше оперувати. Він не дуже легкий. Ну, так приблизно, я б сказав, кілограм на 3 він важить. А може і трошки більше. Ну, я думаю, що не більше все-таки. І чому я про магазин кажу? Тому що ну, бувають люди, які люблять там, наприклад, магазин, самі розумієте, з такими тестікулами поставити, і тоді буде ну, проблемно утримувати просто сам карабін. Ну, це болячка булпапів, тому що на них в основному тільки коробчаті магазини можна ставити. О, він ще не застібнувся до кінця. О, отак от застібнувся. Треба до клацання його ставити. Це що за кнопка? Це ми зараз будемо розбирати, що це за кнопка така цікава. Це можливо скидання або затворна затримка, до речі. Ну, перевірю свою здогадку. Так, це затворна затримка. Кнопка скидання магазина. Зараз я все буду ближче показувати. Я поки що сам, я його тільки дістав з кейсу, я ще особливо його сам навіть не розглядував, і мені сказали поспішати. Зараз будемо трошки роздивлятися. Тож, про магазини, хіба що можна спробувати ставити там 60-зарядні магазини і так далі. Вони, можливо, не так сильно будуть заважати, але все-таки я б зробив би таким чином, що все-таки магазин, приклад повинен бути ближче складений, тоді більш зручніше з ним оперувати. Ну, це на мою особисту думку. Давайте продовжимо поверхневий перегляд. Підсічник тут є, я так розумію, його можна здвинути якимось чином назад. Так, треба ніяких тут, можливо, він коли складений приклад, не двигається. Так, такий є. Підсічник відходить назад. Чи можна його? Він просто сам знижується. Це, до речі, я у американців дивився, вони прикалували, що коли, от, бачите, я склав трохи приклад, і підсічник автоматично опустився вниз. Тобто, щоб його підняти, можливо, треба, щоб приклад був постійно розкладений, але мені так зручно. Доволі широка ця частина, щоб покласти щепу, і доволі зручно. Шкода, що немає прицільних ніяких ні оптики, ні коліматора поставити, щоб подивитися, але є складні прицільні приспособи діоптрійного типу цілик і мушка отаким чином розкладається. Тут прямо написано для таких умніків, які взяли тільки в руки зброю, написано прес, тобто натиснути і скласти. Так само натискаємо і складаємо. Тут назад відкривається, а тут вперед. Так, діоптрійний цілик, можна крутити. Тут, що тут показує? 1,2, 0,5. І можна цілитись. Так, воно де знаходиться? Так, 4. Тобто розлініяно 100-200 метрів. 300, 400 і, мабуть, аж 500. Ну, доволі непогано, учитуючи, до речі, довжину ствола 20 дюймів. Це, щоб ви розуміли, довжина ствола М16 армійської. До речі, цікаво було б глянути, якої довжини тут газова система. Газова система, по суті, тут теж, можна сказати, райфл, але тут газпістон. Тобто, здається, з коротким ходом. Я не знаю, якщо я зрозумів, як розбирати і зможу трошки розібрати, то ми подивимося, яка тут газпістонна система, але іначе, як кажуть, що вона тільки на кілька позицій. Так, ну, як вона працює. Так, дивіться, сам газпістон, на ньому є буковка N. Ну, якщо буде видно,
щоб його переключити, тобто, ну, якісь нейтральні зараз положення, так спереду стоїть, щоб його переключити, треба трошки натиснути на сам важіль і провернути. Перше положення S, скоріш за все, це silencer, означає. Наступне положення не пускає, повертаємось на N і сюди теж не повертаємось. Тобто розбирається якось воно, мабуть, специфічним чином. Тут ось є якийсь важіль всередині, але я думаю, що це для того, щоб можна було зняти планку. Про планку я зараз скажу трошки окремо. Ну, як мінімум по тим варіантам, що я бачив, армійським, я не знаю, чи будуть вони на цивільному ринку, але от на цивільному йде така планка, на яку можна ставити оптику. До речі, зверніть увагу, що ручка заряджання тут під планкою знаходиться приблизно як у австрійської, німецької Heckler Koch G36. І рукоятка там повертається в один або в інший бік для того, щоб здійснити досил патрону. Щоб здійснити досил патрону, але під час стрільби у G36 ця рукоятка, вона бігає разом з затвором, вона з'єднана. В цьому ж варіанті у Спрінгфілда або VHS-2, як касетка VHS-2, ця рукоятка, вона не бігає, вона стоїть на місці при стрільбі з цього булпапу, що є доволі класною фічею. Ну, я люблю, щоб ручки не двигались під час стрільби. Знову ж кажу, це моя особиста така, ну, як сказати, замануха. Далі, що із цікавого стосовно самої газової системи, ну, спробуємо розібрати, подивимось. Мабуть, ви вже побачили, що тут шторка dust cover і шторка вікна викиду гільзи, вона відкривається, коли затвор рухається приблизно як у R15, але увага, брюки перевертаються, як то кажуть, з лівого боку теж є шторка, зараз вона трохи закрита, я так дивлюсь, чи заштифтована, таке відчуття. Так, отут штиф стоїть, до речі, щоб зараз вона не відкривалась просто так і не заважала. Тобто можна витягнути запорну раму, перевернути лічину, витягнути звідси штифт і поставити його на правий бік. Тут шторка перестане відкриватись, а буде відкриватись з лівого боку. Тобто для шульги, для того, хто стріляє з лівого плеча, буде дуже непоганий варіант. Тобто це повністю амбідекстерний булпап. Зверніть увагу, що запобіжник або у армійській версії перемикач режиму вогню є також з обох боків. Ну, з приводу зручності це треба ще розбиратись, але в принципі таким чином все це працює. Хват, я б не сказав, що незручний, хват доволі цікавий, мені подобається. Ну, мені, ви ж знаєте, хто мене постійно дивиться, самі знаєте, що для мене взагалі щось такого плану, доволі цікаві речі, вони мені подобаються. Так, що ще з цікавого по поверхневому огляду? Давайте подивимось. Порти для QDM табок. На прикладі, раз, на верхній частині ресівера планки 2. На цівці спереду 3 і, само собою, з іншого боку, зліва те саме. Тобто 6 портів, плюс тут, якщо звернути увагу, є ще якісь петлі, дивіться, зверху вони крутяться, тобто можна і сюди щось ще причепити, хоча воно таке відчуття, що наче пластикове. Насправді ні, воно просто в пластиковому тілі, це метал. Зібрано таке відчуття, що з двох половинок, як бачите, тут якісь саморізи, болти такі цікаві, доволі цікавої форми. І чи воно знімається? Це мені здається, що це кнопка якась. Так, це кнопка, до речі. Чи дасть воно зняти при цьому? Ну, це не запобіжник точно.
Ця кнопка, вона, значить, в один бік. Я думаю, що це саме для розбирання якась запчастина. Але куди воно їде чи не їде, поки що не відомо. Можливо, тут ще треба щось витягувати кудись, дивитись, і тоді воно буде розбиратись. Ну, зараз, як мінімум, цівку можна буде спробувати зняти. І це ми зараз подивимося. Що тут ще по зовнішній частині таке? Ну, давайте трошки я поклацую затвором. Як я вже казав, у Г-36 теж рукоятка такого плану, вона повертається назад. Але зверніть увагу, я її відтягую, вона в цьому положенні стоїть на місці. Тобто, коли ми скидаємо затвор, тільки тоді вона стає на своє місце. З лівого плеча теж саме. Ось тут важіль, як я сказав, секунду, мікрофон скину. Ось тут важіль затворної затримки знизу, перед кнопкою скидання магазину. Зараз я трошки ближче спробую все-таки показати. Так, тобто ми взвели зброю, робимо такий рух, і все у нас стає на місце. І все, можемо стріляти. Ну, я рукою не буду закривати. В принципі, мені здається, що навіть однією рукою оперувати буде зручно. І переставляння це з одного положення на інше доволі цікаво. Ну, я трошки рухи, звичайно, роблю неправильно. От, але я не інструктор по стрільбі в даному випадку. І взагалі не інструктор. Так, тут ще якась кнопка знизу є. Ну, доволі цікаво. Так, спусковий гачок, до речі, пластиковий. Зверніть увагу. От ми переключаємо на стрільбу. Ось такий вільний хід. Ну, трошки провалюється, якщо чесно. Давайте подивимося. Вільний хід вибирається, і після цього ну, ресет доволі довгенький, чесно кажучи, але це болячка булок, тому що тут, скоріш за все, просто тяга, яка йде до УСМ, який знаходиться ось в цій частині. Давайте я спробую тут показати. От вам ресет. Так, скидання магазину. Ну, давайте ближче. Важіль для скидання затворної затримки. Ось тут він знаходиться у нас. Так, дайте натиснути. Таким чином. А це кнопка скидання магазину. Приблизно так. Знову ж таки, коли ми оперуємо, пальцем зручно не так, як у R15, кнопку збоку десь шукати. Великим пальцем просто натискаємо і витягуємо магазин. Так само просто ставимо назад. Детальніше. Ну, можна звикнути і навіть сюди не дивитися. Невеличкий в шахті, приблизно розміром як у R15. Тобто зроблені заходи, але все-таки шахта пластикова, і можна було трошки більше, як на мене, зробити ці штуки, тому що от, коли дивишся, майже класно попадаєш. Коли не дивишся, то починається ось це. Тобто є нюанси. Я приїхав, можна я. А коли будеш ще? Часа через 3 аж 4. Ну добре. Ти що-то важливо хотів подивитися? Ну, по деяким питанням. Переговорити. Набрати тебе можна? Набрати, да. І все. Лишився в тебе, дружок. Добро. Давай, дякую. Так. Тут просто Борю я затримую, він мене чекав, але я довго, як завжди, розмовляю, тому ось так виходить. Просто хочеться вам максимально зараз показати, бо невідомо, коли і скільки буде ще в наявності цих карабінів, а дуже цікаво просто самому. Отже, про скид магазинів сказав. Давайте спробуємо трошки
можливо розібрати. Значить, знизу біля прикладу один пін, другий пін, тобто це так званий ловер буде, і цівка знімається, не цівка, а сам механізм рукоятки, ось тут спереду, видавлюється, скоріш за все, з права на лів, тут видно щіфт, і щіфт такий, що не випадає. Все як по-німецьки, як то кажуть, струга, а тут треба трохи підтягувати. Так, чекайте. Тут один з пінів не дуже хоче виходити. Отже, що тут можливо, треба приклад витягнути для того, щоб зняти цю штуку вниз. Можливо і ні. Так, ага, тут шахта окремо знімається. Тут знімається окремо шахта, до речі. А ну чекайте, воно буде так магазин тримати? Ні, тому що кнопка, яка утримує магазин, вона знаходиться на самій цій шахті. І доволі, дивіться, як доволі простенько зроблено, бачите? Тобто, я думав, вона натискається, а вона все-таки повертається, застібка з боку, як у R15. Тобто, ну, звичайно, звичайні R15 магазини, з таким чином вона працює. Бачите? Доволі класно зроблено. Так, що тут далі? Тут, здається, деякі є кнопочки, які треба втиснути для того, щоб розібрати цю штуку. Так. Приклад. Ага. Все, вийшов приклад. Бачите, виходить із зворотньою пружиною і направлялкою. І направлялка одночасно є, скоріш за все, відбивачем, екстрактором гільз. Тут невеличкий всередині буфер поліуретановий. І, в принципі, все. Ось тут вісь, на якій стоїть пружина одна. Стоїть пружина 2. Воно там на такому виступі зроблено, так? Підщочник, до речі, бачите, як повертається. В нього тут зуб, таке відчуття, що один. Його можна, в принципі, зняти. Але я не буду цього зараз робити. Так, затворна рама до нас прийде чи не? В гості. Ось затворна рама. Не буду жартувати про калаш, от, але щось схоже. Для того, щоб була вага, звичайно, це не просто шмат лома, а це, по суті, трубка, в якій знаходиться пружина, як бачите. Ну і те, що я казав, ось сюди заходить штовхач цей, і він являється, коли відходить назад затвор, ось через цей отвір. Ні, не через цей. Це просто направлялка, тому що тут зеркало затвору, як і система запирання на кілька бойових виступів, як у R15, але, звичайно, личина інша. Не така, як у R15, тут копірний штифт всередині знаходиться, доволі довгий хід, як бачите, тут сантиметра 2, мабуть, самого затвору, він підпружинений. Ззаду, звичайно, є ще якісь додаткові тут педальки і таке інше. Ось знизу ударник є, він теж, до речі, підпружинений. А зверху якась деталюшка, це ще треба розбирати, що це за деталь така, яка... Або якийсь, як то кажуть, успокоїтель курка, або щось в цьому роді. Так, значить, виявляється, що це піни для того, щоб зняти приклад і зняти шахту магазину, а затвор просто йде в саму групу. Якщо зняти ось цей ще штифт, то, скоріш за все, просто витягнеться, а може і ні. Ні, не витягується. Тут або витягнеться цівка. Так, ось цівка знімається. Вона, до речі, повністю пластикова. От, я думаю, що і алюмінієві потім зроблять, але поки що нема. Тобто ось ми бачимо ствол, тут знизу частина газблок знаходиться. Там ще, якщо буде видно, ось тут система короткого ходу газового поршня, пружина,
сам газовий поршень. І, в принципі, далі ось ця система. Тобто поршень вдаряє по цій направляції, направляючи зворотньої пружини, і все поїхало назад. А тут короткий хід. Звичайно, це всі системи. Так, тут така цікава система. Ага, щоб не поверталося, зверніть увагу, якщо буде видно, рукоятка, коли повертається вперед, вона прокручується. А так їй просто прокрутитися заважає на більш вуще направлявки. Ну, в принципі, це вся неповна розбірка. Я думаю, все-таки можна тут якось зняти, розкрутити цю верхню частину. Просто чи доступна вона для знімання при швидкій розбірці. Тут якось все-таки воно повинно натискатись. Передня частина, там видно якась поворотна деталь, яка дозволить, мабуть, все-таки вперед знімається все. Так, вперед. Ось тут є виступи, які назад не дадуть знятися, але ця вся частина, вона зніметься. Передню частину, можливо, це якось повинні працювати оця кнопка. Поки що ми не зовсім зрозуміємо ці речі. Дасть воно його зняти чи не дасть. Доброго дня вам, шановний. Як ви? Тихенько. Записуємо огляд для страждущих, як то кажуть. А я в кадр вліз. Нічого страшного. Буря вже заходив, так що... Тепер тебе всі знають. Що, подивись. Самий головний наш адмін із чата прийшов. Ну, другий самий головний адмін маю на увазі, то що в нас Серега перший. Так. Ну, коротше, я не буду далі розбирати, хлопці. Скоро просто приїдуть забирати цей карабінчик, тому я збираю назад. А я сподіваюся, що ще буде можливість колись подивитись. О, ставимо цівку назад. Потім кидаємо затворну групу. Можливо, так буде правильно зразу все поставити на своє місце. Добре. Так. Зараз цю штуку вперед приведемо. І тут тепер головне попасти. Куди треба. Все, наче попав. Так. Тут ставимо назад. Ага, секретні кадри. Приклад поставив назад. До речі, доволі легко збираюся. І ставимо тепер шахту магазину назад. Чіпляємо за виступи тут всередині. Напівкруглі такі. І ставимо назад. Трошки глибше треба поставити шахту. Ставимо назад і закриваємо пін. Він важче лізе, тому що він тільки на пластику стоїть. Все. Все зібрано. До речі, бачите, чого зразу не було видно, як магазин застібається? Тому що виходить сама застібка, вона схована під пластиковою накладкою. Це доволі класно, тому що бити не треба, бачите, як виявляється. Магазин вставляємо, і все застібається нормально. Сховано, і тому не буде видно, не буде брудно биватися, так і інше. Тобто, ну, більш-менш продумано нормально, ну що більш-менш. Стільки конструкторів її виробляли, і якщо навіть Springfield її піарить як свою булку, то не дивно. Класна штука, мені подобається. Шикарно. Шкода, що її купили, і шкода, що в мене немає грошей на таку штуку. Я б придбав і показував би вам купу варіантів по використанню. І, до речі, це жах, скажімо так, тюнінгера такого, як я. Тому що, ну, що тут можна протюнити? Хіба що замовити цівку якусь довшу, наприклад, алюмінієву тут. Щось повісити на планку зверху. А, я не сказав, що як і в Г36, оця планка може мінятись на армійську. Там планка з таким виступом вверх, і в ньому знаходиться
зразу встроєний коліматорний приціл. Я не знаю, там з якоїсь він кратністю чи ні, я просто не курив це питання. Але планки просто, це як модульний карабін, міняється планка, як і в Г-36 перших випусків, там було, що вбудований в саму рукоятку коліматорний або такий напівоптичний приціл, тому що він коротенький. І, звичайно, вища планка, вона більш зручна для таких рухів, тому що самі розумієте, що треба попасти, особливо якщо в рукавичках, це треба сюди засунути отак палець, вивернути цю штуку і потім її тягнути. Тільки так вона працює. Таким чином. Штука класна, просто тому що незвична. І, чесно кажучи, до булок у мене таке трошки окреме відношення. До речі, я не сказав. На стволі є позначка 5,56 НАТО і твіст 1,7. Нагадую, це 20-дюймовий ствол, твіст 1,7. Тобто цей карабін призначений для стрільби як мінімум патронами з кулею від 62 грейн. Тому що 1,7, 55 грейн у вас кулі будуть летіти не зрозуміло куди. І незрозуміло як. Коротше кажучи, вже який раз, річ дуже класна. Трошки я навіть заздрю новому власнику. Можливо, вони ще будуть, тож зможемо з кимось пересіктись. До речі, здається, одна людина у нас із чату збиралась брати такий карабін. А можливо, це він по нього буде їхати, а то буде номер. Якщо це він його забере, то буде доволі цікаво. О, до речі, а тут якась кнопка є, яка робить що? Яка щось робить, а що це за кнопка? Звичайно, мабуть, якісь для розблокування. Коротше, будемо розбиратися. Все, дякую за увагу. Пишіть свої запитання. І підписуйтесь на мої соцмережі і так далі. А хто хоче, щоб я міг таку штуку показувати доволі часто і таке інше, ви знаєте, що робити. Всі реквізити є в описі під відео. Назбираємо разом, як то кажуть, по гривні, і я куплю собі таку штуку. Я жартую, звичайно, але, як то кажуть, в кожному жарту є доля жарту. Все, щасливо, бувайте. Добрий день. Добре. Олег потрібен. Що? Олег потрібен. Олег, це хлопців тут. Позовіть Олег. До речі, наостанок про Springfield. Я розказував, зручна штука була теж Springfield Armory. Це репліка повністю ідентична Colt 1911. Восьмизарядний магазин, а цікаво, він що, можливо, ще й 45-го калібру, так, це 45 ACP, нічого собі. Оце я розумію, штука класна.